Чернігівська районна рада з новою очільницею. 1 лютого на 13-й сесії Чернігівської районної ради 8-го скликання депутати шляхом таємного голосування головою ради обрали Тетяну Кузніцову-молодшою. За її кандидатуру проголосували всі 40 депутатів. Микола Селенко достроково склав повноваження голови ради без припинення депутатства. На своїй сторінці у Фейсбук він зазначив, що передає естафету керівництва районної ради надійній досвідченій колезі. І подякував депутатам апарату ради за спільну роботу. Тетяна Кузніцова-молодша з січня 2017 року очолювала Новозаводську районну раду у Чернігові. До цього працювала керівником Чернігівського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді.